215 шкіл, садочків та спортивних осередків. Саме стільки об'єктів в Україні збудували, модернізували в межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». Країна, яка прагне бути конкурентоспроможною у сучасному світі, має визнавати освіту і науку своїм дійсно стратегічними і пріоритетними сферами. Голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков зауважує, що в області продовжують працювати над створенням комфортних умов для навчання та виховання дітей і молоді. Кілька відновлених осередків, зокрема басейн класичної гімназії в Ужгороді та ДЮСШ у Мукачеві. За словами очільника краю, це чергове підтвердження ефективної та цілеспрямованої командної роботи. Розуміємо важливість цих напрямків, рухаємося щоденно і забезпечуємо можливість отримання якісних знань у сучасному, доступному, безпечному та безбар'єрному освітньому просторі, підкреслив Анатолій Полосков.